Мера Ромен хотіли відсторонити від посади. Таке клопотання подала військова прокуратура стосовно Сергія Салатуна, якого 18 серпня затримали за підозрою у хабарі в 50 тисяч гривень. За версією прокуратури, гроші чоловік взяв від регіонального менеджера компанії «Камелот-С», що зареєстрована в Луганській області, за дозвіл Роменського виконкому завести телекомунікаційні мережі у райцентр. Відсторонити від посади Сергія Салатуна хотіли, аби той не знищив документи, що можуть стати доказами у справі, та не мав впливу на потенційних свідків. Салатун Сергій Андрійович, перебуваючи на посаді, може знищити, спотворити або будь-яким іншим чином пошкодити документи, які мають істотне значення для доказу винуватості або невинуватості його вчинення кримінального правопорушення, а також може впливати згідно своєї посади на своїх підлеглих. Такі аргументи суд назвав необґрунтованими, клопотання не задовільнив і залишив Сергія Салатуна на посаді. Сторона захисту апелювала тим, що без голови місто працюватиме недостатньо ефективно. Дійсно, на цей рік дуже багато заплановано роботи, і самий головний аргумент – це той, що дійсно залишається секретар міської ради – це фаховий вчитель. І повністю він не володіє ситуацією в ЖКХ. Ще раз повторюю, грошей не бачив, не знаю і взагалі нічого, ніякого відношення до цього не маю. Нагадаю, зараз Сергій Салатун під заставою у 145,5 тисяч гривень. За його словами, гроші внесла родина його брата. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Також після затримання стосовно Сергія Салатуна прокуратура Сумської області склала ще два протоколи про вчинення ним адмінпорушень, пов'язаних із корупцією.